чого вони нас не чують? Все, що ми зараз можемо зробити, щоб допомогти родинам полонених, це дуже складне питання. Це розголос, розголос про те, що це відбувається. І поки ми тут стоїмо, їх катують там не час. Більш, на жаль, допомогти не можемо. Кожна людина, кожна небайдужа людина повинна виходити на цю підтримку військовополонених. Коли вони повертаються додому, вони бачать, що ми про них не забуваємо. Ми про них говоримо, і це дає їм мотивацію. Ми безвісні зниклі, знайдіть нас! Надійні, чекаємо, сподіваємося, закликаємо всіх теж долучатися, тому що хлопці боролися за нас, а тепер, щоб теж долучалися до таких акцій, на цьому місці будуть допомагати.